Нам вдалося сьогодні евакуювати 26 людей, з них 6 дітей. Люди охоче евакуюються, тому що зараз становище в районі таке дуже важке, дуже складне. Постійні прильоти, постійна загроза обстрілу. До процесу долучені різні міжнародні організації, також локальні організації. Всі ці процедури підтримуються Організацією Об'єднаних Націй і міжнародними донорами. Евакуйовані, зареєстровані, отримали гуманітарну, психологічну, юридичну допомогу. Так, зараз ми займаємося влаштуванням тих, хто потребує в гуртожитках по місту Харкова. Є гуманітарна допомога у вигляді ковдр, подушки, одіяла, матраси, посуд. Є допомога від дитячого фонду ЮНІСЕФ, рюкзачки з усім необхідним для дітей, допомога продуктових наборів і бутильованої води.